Повысить пенсии украинцам с большим трудовым стажем и низкой зарплатой пообещал сегодня премьер-министр. В рамках рабочей поездки в Мариуполь Владимир Гройсман анонсировал, что правительство в следующем году разработает механизм повышения подобных пенсий. Правительство, по словам Гройсмана, опять же хочет не уравниловки, а справедливого дохода. Да, пожалуйста. Мы начинаем повертать повагу до тех людей, которые работают. Да, ми запровадили диференціацію, але ми говоримо про те, що перший показник справедливості – це скільки людина де працювала, скільки заробляла, і від цього ми можемо відштовхнутися. Все інше буде штучно. Ми не можемо працювати в зрівнялівці. Сьогодні ще залишається завданням для нас підвищити пенсію тим, хто мав великий стаж роботи, але невелику заробітну плату. Ми в 2019 році цю проблему вирішимо.